У магазинів Олександри понад 200 помад, олівців та рум'ян. Уже 3 роки дівчина тримає крамницю косметики у центрі міста. Оформилась як фізична особа-підприємець з річним доходом менше 1 мільйона гривень. Каже, нові закони вплинуть не тільки на ФОПів, а й на споживачів. Если сейчас мы просто сдаем отчеты, то тогда нам уже понадобится дополнительная помощь. Услуги бухгалтера – это около 15-20 тысяч в месяц, то есть это где-то 2 зарплаты продавца. Естественно, это отразится на стоимости наших товаров, но придется сделать их дороже. Законопроекти Верховна Рада ухвалила ще наприкінці вересня. Вони стосуються 2-ї та 3-ї груп ФОПів, тобто майже всіх підприємців малого бізнесу, і зобов'язують їх встановлювати касові апарати або спеціальне програмне забезпечення, яке видава електронні чеки, а ще вести облік своєї продукції чи наданих послуг. Крім цього, передбачений кешбек для споживачів. Якщо немає чека, можна поскаржитись і повернути кошти. Однак це працює тільки для покупок вартістю від 850 гривень. У податковій службі кажуть, вже на початку 2020-го вони представлять онлайн-програму, яка замінить касовий апарат. ДПС зараз розробляє програмне забезпечення, що дозволить скачувати програмне забезпечення безпосередньо на свій гаджет або смартфон, що дозволить в онлайн-режимі реєструвати фіскальні чеки. Економічний експерт Кирило Огданський розповідає, через новий закон закриються 10% ФОПів України. Однак країна може виграти за рахунок податків. Остальные будут показывать более реальные доходы, а именно будем видеть, что они за год имеют объемы больше 1 миллиона гривен, и, соответственно, с них уже будут платить налоги. Возможно, это компенсирует местным бюджетам потерю тех налогоплательщиков, которые уйдут. Днями на сесії міської ради депутати направили звернення до президента, аби призупинити дію нових законів, які збільшують податки для підприємців, та поновити мораторій на перевірки, поки не реформуються фіскальні органи. Так малий бізнес уже підтримали у Львові, Житомирі, Чернігові та Черкасах. Євгенія Москалець, Олександр Моренко та Олександр Довгань. Деталі.